Ми взяли дані про кількість абонентів з кожного оператора. Всі ці дані були анонімні. Взяли ці дані за 2 місяці і виключили ті дані, які були онлайн менше місяця. Тобто таким чином ми впевнилися, що це реальні люди, які знаходяться постійно на цій території. Ми взяли дані пенсійного фонду по пенсіонерах. Це досить точні дані по тих пенсіонерах, які постійно мають виплату. І екстраполювали ці дані через статево-вікову інформацію. Взяли дані Державного реєстру фізичних осіб і почали його чистити. Ми залишали там людей, які у будь-який спосіб хоч раз взаємодіяли з державою. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів. Тобто народжуваність, смертність, ну а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані.